Звичайно, щодня щось зробити тут близько 18 години, щоб народ підтягувався і знав, що в цей час на Майдані Свободи буде щось цікаве. Пропонуються якісь конкурси, можливо, якась музична програма, якісь концерти акустичної гітари, можливо, щось ще. Я не знаю, у нас є козаки, які танцюють, там бойовий гопак, так? Ну, будемо намагатися щось робити для того, щоб людям не було сумно, щоб їм було цікаво приходити тут, знайомитись між собою і думати взагалі, що нам робити все ж таки далі. Тому що зараз я на початку запропонував, щоб люди озвучували думки, що нам робити. А ми, ну, на жаль, така у нас проблема, що ми постійно констатуємо, як у нас все погано, а що робити, якось забуваємо про це згадати, так? І весь час витрачаємо тільки на жалкування, так, що ми недолугі, все таке інше. Тому все ж таки, знову, ми хотілося б почути все ж таки відповідь від вас. Потрібно нам залишатися тут чи ні? Нам потрібно тут бути чи ні? Ми дозволимо називати себе битлом, просто на це все дивитися. Панове, ну так не можна продовжувати. Наше тут перебування – це безстрокова акція. Тобто, площа свободи у нашому розпорядженні. Якщо у вас є бажання влаштовувати літературні вечори, якийсь збір, поспівати пісень, просто